говорить майор. Я на місці. Я заходжу. Ти перша у своєму роді. Ти не безсмертна. Спробуйте ще удосконалити мене. Усіх навколо мене ніби об'єднує щось. Усіх об'єднує, окрім мене. Що ти таке? Ти вмирала. Ми тебе врятували. А тепер ти рятуєш інших. У березні. Я не знаю, кому вірити. Мені ж ти віриш? Скарлетт Йоханссон. Знаю, я маю минуле. Я дізнаюсь, ким була. Усе, що вони тобі казали, обман. Хто ти такий? Вони не врятували тобі життя, а вкрали його. Привид у броні.